А от тепер такий неочікуване запитання. Діма, розкажи про своє навчання, де ти вчився? Навіщо це знати? Я нікому не розповім. Ні, ну просто, може, нашим глядачам буде цікаво, що ти за людина, в принципі, що ти вмієш взагалі, які в тебе є професійні навики. От ти десь вчився чи ні? Ну так, я навчався, але це ніякої ролі не відіграв в моєму житті, тому що я знаю пацанів, які ніде не навчалися і які можуть заробляти зараз бабла більше, ніж я. Тобто освіта в нашій країні, вона особливо так не грає роль. І взагалі так цікаво доволі у нас все створено. Люди, які закінчили там вищі навчальні заклади, два вищих навчальних заклади, вони можуть ніфіга не заробляти або заробляти дуже мало. А там сварщики, електрики або ще якісь сантехніки, вони могли піти там в якомусь ПТУ закінчити, взяти ці знання, і вони зараз в Польщі можуть заробляти набагато більше, ніж там айтішники якісь в Києві. Розумієте? Ну, тобто, дійсно? Ну так. Ну айтішники скільки заробляють? 15, скільки там? 20 тисяч вони заробляють? Та ні, чувак, ну айтішники нормально заробляють від 25 тисяч. Ну нормально, нехай може і так. 15 але... це мінімум. Але айтішники, ті, які початкові айтішники, вони заробляють небагато грошей. Це я точно знаю. У сварщиків, коротше. Сварщики, коротше, рулять над айтішниками. Ну це, да, це ми, звісно, жартуємо. Не хочемо образити нікого, ніяких айтішників. Ми любимо айтішників, особливо я. А ще більше любимо сварщиків, звісно. Якщо ви їдете за кордон і у вас є професія, то це плюс, вам це знадобиться. А якщо у вас є професія і ви сидите в Україні, то нафіга вона вам потрібна? Їдьте за кордон, там вона вам реально знадобиться і там ви зможете заробляти нормальні гроші, ви зможете там себе почувати особистістю, сильною особистістю, і зможете заробляти нормальні бабки. Тут немає чого сидіти, я вже переконався неодноразово в цьому. Ага, тобто суть в тому, що якщо ти там просто працюєш, будь-яка робота, ти якщо вже ти людина, в Польщі працюєш сантехніком або прибиральником, ти вже нормально будеш заробляти бабки. Тут я знаю сантехніків от в Києві, які не можуть звести кінці з кінцями. Сантехнік в Польщі, він заробляє, ну, більше, ніж сантехнік в Києві. Ну, це само собою зрозуміло. Тобто, якщо ви хочете поїхати за кордон, якщо у вас є хоч якась освіта, їдьте і не вагайтеся. Ви в будь-якому випадку заробите там більше грошей, ніж тут. Ага. Це тому безперечно. У нас просто тупо каста працюючих ніщебродів в Україні. Ну, бачиш, ніщеброди, ніщеброди, але ніщеброди, які трохи щось тріщі, вони виїжджають і мутяться, і нормально собі заробляють. Бро, тож ми бажаємо всім успіху, бажаємо, щоб всі йшли до кращих умов, до кращих умов проживання, до кращого фінансового плану. Взагалі бажаємо вам всього найкращого.